Всім привіт! Сьогодні готую універсальну страву для вегетаріанців, для сироїдів, для людей, які традиційно харчуються, для тих, хто постить. Тому що сьогодні я готую корисну халву. У мене тут грам 400 фініків, вони вже без кісточок. Далі мені ці фініки потрібно розм'яти в пюре. Це можна зробити з допомогою якогось міксера, це можна робити з допомогою м'ясорубки, але я потім не хочу ці всі девайси мити, тому роблю з допомогою звичайного якогось такого дерев'яного товкачка. В принципі, можна, якщо фініки м'які, навіть це зробити рукою. В кінцевому результаті має вийти ось таке фінікове пюре. Наступна складова – це звичайне соняшникове насіння. Насіння не смажене. І я його з допомогою ось такого блендера буду молоти в муку. Можна замість блендера використовувати кавомолку. Кавомолки в мене нема, тому блендер. Бачите, я закриваю, тому що самі бачите, як розсипається. В кінцевому результаті має вийти ось така суміш. Така однорідна, добре перемелене зернятко соняшника. Можливо, десь буде попадати цілі зернинки, але це якби не страшно. Далі всю цю суміш я поступово починаю висипати до фініків. Висипати все відразу не потрібно, тому що можна переборщити. Я посипаю, досипаю і починаю мішати. Також сюди я додаю кардамон і корицю. І далі знову все рівномірно розмішую. Ще один складник. Дві столові ложки лимонного соку. Просто кислий смак лимонного соку буде відтіняти доволі солодкий смак фініків. І в кінцевому результаті смак буде такий більш, на мою думку, гармонійніший. Я ще додав мелених зерен соняшника і продовжую все перемішувати. Добавляю останній інгредієнт. Це звичайні родзинки. У мене темний сорт, соєге. Єдиний момент, що я ці родзинки протримав 2 години в звичайній холодній воді, щоб виноградинки розм'якли, стали м'якшими. Ну, просто так, коли їсиш, щоб не попадали тверді родзинки на, як то кажуть, на зуб. І ще раз, останній раз перемішую мою халву. Звичайна дерев'яна дощечка. Я її обгортую в звичайний пергаментний папір. Сюди я викладаю отриману масу. І масу починаю формувати в такий собі. Напевно, в мене буде квадратний пласт. Я собі допомагаю робити рівні краї ножем. Руки трішки я змочив водою. Зверху я все посипаю кокосовою стружкою. І всю цю смакоту я відправляю зараз в холодильник на годинки 2. Десерт провів 2 годинки в холодильнику, тепер мені потрібно його розрізати на квадратики. Ніж змочений в воді, і я починаю різати. А далі вже по розрізаним участкам треба отак ножа вставити і вліво-вправо, якби роздвинути проріз. Далі на кожен отриманий квадратик потрібно покласти шматочок горішка. Половинку, четвертинку. Який горіх використовувати, це якби неважливо. Можна, як я, грецькі горіхи, можна ліщину, можна фундук, можна арахіс,
які там ще горіхи є. Кешю, можна використовувати ще мигдаль. Одним словом, які горіхи маєте, такі використовуєте.